Тепер, колеги, керівники обласних державних адміністрацій, від вас на місцях в першу чергу залежить, чи людина отримає допомогу від держави. Ми максимально спростили все. Не треба й стояти в черзі, не треба заповнювати декларацію на 90 питань, а залишилось 15 питань. Не потрібно носити якісь довідки, декларації, сертифікати. До людини додому прийшов конверт. В конверті всього-навсього на одну сторіночку простенька декларація. Ось вона. Людина заповнила цю декларацію, відправила назад, і наша соціальна служба самостійно призначила субсидію. Загалом у нас зараз 1,2 мільйона сімей мають субсидію. Ми очікуємо, що ця цифра зросте до 4 мільйонів сімей. Це від 10 до 12 мільйонів громадян України. На це уряд передбачив 25 мільярдів гривень. 25 мільярдів гривень, які підуть на компенсацію росту цін на енергетичні ресурси і на компенсацію росту тарифів на тепло і на газ для тих, кому це потрібно. Тому берете, шановні керівники обласних адміністрацій, оцю таку простеньку презентацію, яка підготовлена Міністерством соціальної політики. Протягом 2 тижнів персональне доручення кожному керівнику обласної державної адміністрації, я підкреслюю, керівнику, не заступнику, не помічнику, не начальнику обласного управління, в народ виходити. Самі, по-перше, розберетесь, а по-друге, ви безпосередньо виходите до людей на місцеве телебачення, до преси і конкретно пояснюєте, який механізм отримання субсидій для людей. Друге, збираєте всіх ваших керівників районів і даєте їм той самий текст, який щойно дав я вам. Керівник району сам вивчає, сам іде до районної преси і самостійно пояснює механізм надання субсидій. Третє, тут я звертаюсь уже з проханням до тих, кого обирає народ України, це до мерів міст сільських голів, разом з обласними державними адміністраціями і районними державними адміністраціями. До кожної хати повинна дійти інформація про те, що 25 мільярдів гривень, які має уряд на компенсацію росту цін і тарифів на газ і на електроенергію, дійдуть до сім'ї, яка це потребує. Четверте. У нас всі запити і конверти, тобто з деклараціями, повинні відправляти підприємства, які надають послуги. Теплокомуненерго, облгази, тобто ті підприємства, які безпосередньо постачають газ, електроенергію і тепло для громадян України. По кожній області, тут я прошу керівників обласних адміністрацій, зібрати всі енергопостачаючі підприємства, конкретний графік і щоденна перевірка, скільки конвертів і кому з громадян України відправлено, і який обсяг заяв опрацьований в відповідних управліннях соціального захисту. Час у нас всього-навсього місяць. По 1,2 мільйона сімей у нас автоматично на 12 місяців продовжуються всі субсидії. Додатково 3 мільйона сімей ви повинні опрацювати і призначити субсидії. 2 тижні на виконання цих 4 завдань секретаріат Кабінету міністрів. На контроль мені звіт конкретно регіональної преси про прес-конференції керівників областей, про прес-конференції керівників районів, про розміщені статті у всій регіональній пресі.